привіт! Мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель укулеле LAK TKU-110C. Дана модель укулеле відноситься до категорії «Концерт». Її корпус та гриф виконані з деревини сапеля, а саме верхня дека виконана з масиву сапеля, а обичайка та нижня дека має пористу структуру. Накладка грифу, що має 14 ладів, та бридж виконані з темного сонокелінгу. На даному інструменті встановлена якісна кілкова механіка закритого типу, що забезпечує йому надійність та практичність у використанні. Дана модель комплектується зручним фірмовим чохлом та якнайкраще підходить для концертної діяльності.